Франківської радіо-Олімпіади. Окрім нашої центральної ялинки, ми ще запалимо наші ялинки по різних районах. Мінімум 5 таких ялинок буде запалено протягом наступних декількох днів. Далі наші новорічні різдвяні свята. До Різдва ми відсвятимо ще одну нашу пам'ятку архітектури, нашу голубу церкву. Я теж запрошую на цю подію. На старий Новий рік ми тут всі зберемося з найкращими нашими колективами, разом з пікарністською церквою, разом з колективами з Польщі, Румунії, Литви, Латвії. І гарно тут заколядуємо разом з громадою. Ну і потім на завершення буде третє. Тому я вітаю з початком наших різдвяних свят. Хочу побажати всім нам здоров'я, миру, підтримки один одного, допомоги один одному. Хочу вам попросити не забути про наше сім'ї, які на той землі. Обов'язково передати вісточку, допомогу. Обов'язково допомогти нашим діткам, сирокам, нашим діткам, які, можливо, не так обділені любов'ю, батьків, любов'ю інших людей. Це наш обов'язок. Також хочу попросити, щоб обов'язково не забули про старших, про наших батьків, про наших тих людей, які з різних причин сьогодні є одинокі, в нашому підійці, в нашому будинку, в нашому місті. Тому що ви є християнські місто, ми є українські. Я всіх вітаю з гарним святом. І нехай той вертлеємський вогонь миру, який сьогодні буде переданий нам, нехай він принесе нам мир, спокій, добробут і підтримки один одного. Нехай покажемо, що Івано-Франківськ – це найкраще місто в Україні. Тому я щиро вас вітаю з цим святом і бажаю, щоб ці свята принесли нам саме найкотровенніше, саме найкраще, що ви собі забажали. Ще раз під свято, підтримайте один одного, підтримуємо один одного. Будемо святкувати весело і гарно. Дякую вам! Слава Україні! Ну що ж, тут у нас є зараз присутні з нами представники національної скаутської організації «Пласт» Івано-Франківської станиці і привезли сюди Вифлеємський вогонь, яким ми сьогодні засвітимо нашу чудову красиву ялинку, яка стоїть тут перед нами. Ось настала мить чудова, яскрава і ясна.
коли ми запалюємо наше ядерку. Раз, два.